коли сьогодні ми читаємо, що поїхали обговорюють компенсації за північний потік. Північний потік відбудований, побудований на 98%. Ніяка гра не програна, коли вона не закінчена. І брати завчасно, піднімати руки і вже обговорювати питання компенсації, це означає здатись, підняти руки, визнати поразку і здатись. Ну вже Байден, здається, підняв руки і закрив очі. Нехай підніме руки увесь світ. А ми, українці, повинні боротися, а не піднімати руки і здаватися. Тому що коли нам розказують про компенсації, друже, Василю, вам нічого не нагадує історія з компенсаціями за «Північний потік-2»? Приведіть паралелі. Дуже проста. Будапештський меморандум і здача ядерної зброї. Теж підписали меморандум. Теж обіцяли все на світі, обіцяли компенсації. А сьогодні почитайте інтерв'ю британського посла кілька років тому, німецького посла. Вони розказують, що це взагалі не міжнародний документ, який ні до чого не зобов'язує. Тому коли сьогодні нам розказують, що ми побудуємо північний потік, а вам дамо компенсації, обіцяємо, то вони забудуть про всі ці обіцянки компенсації, так само, як забули про Будапештський меморандум в обмін на ядерну зброю. Тому нам не треба компенсації. Нам треба справедливість, нам треба чесність. А сьогодні ми, на жаль, бачимо, що бабло перемагає добро, перемагає справедливість і перемагає принципи. От що ми бачимо із цим північним потоком.